Лекції для відпочинку, зона відпочинку та парк. Відтепер усе це буде на території головного корпусу Львівської політехніки. Місцеві активісти виграли грант на так званий малий проект від міської ради і отримали на це 195 тисяч гривень. Проект має сприяти розвитку неформальної освіти. На відкритті лекції запрошуватимуть представників влади, громадських об'єднань, а також викладачів різних університетів. Відкриють креативний простір 17 листопада на День студента. До слова, це не єдина ініціатива активістів. Відтак, 18 жовтня планують конкурс «Міс і містер університету». Ми всіма силами підтримуємо розвиток студентства як рушійної сили, тому що ми всі знаємо з подій Майдану, що студенти – це є дуже вагома річ, дуже вагома ланка суспільства в Україні. Тому цей парк – це перший крок до того, такого, скажімо, об'єднання студентів навколо чогось маленького, заради того, щоб надалі вони об'єднувалися заради великої мети.